Всім привіт, з вами Imperial Garage. Завершили роботу по автомобілю Volvo XC90, автомобіль 2017 року. Пробіг майже 50 тисяч. Автомобіль виглядав так, як всі автомобілі, яким за 3 роки, вже був затертий трошечки миїчками. Зараз ми автомобіль повністю відновили, подивіться, як він круто виглядає. По автомобілю ми зробили повну очистку, тобто ми відчистили автомобіль максимально весь ззовні, тобто в нас відчищені арочки, відчищені повністю дирски, відчищений весь кузов, відчищені всі решіточки. Так жирно виглядає машинка. Зробили повну очистку салону. Салон максимально стерильний, відчистили кожен елемент, кожну щілинку, все максимально захистили. У нас повністю стеля, все максимально очищено. Вся шкіра як новенька, ніжна, оброблена професійними захистами на рік часу. Зроблена повністю підлога, фірмова причосочка на килимках. Кожна кишенька, кожен перемікач. Подивіться, як у нас виглядають прийомчики. На вулиці спеціально вам продемонструємо. Вони ідеально чисті, як на новому автомобілі повністю. Ззаду в автомобілі так само у нас все ідеально чистенько. Те саме відбувається і в багажному відділенні. Прийомчики відполіровані та захищені. Спереду на автомобілі у нас була і є поліуретанова плівочка. Вона також була вся потерта. Ми її відполірували. Подивіться, вона виглядає ідеально. Плівка непомітна. Повністю весь автомобіль відполірований, підреставровані скли, які були, і тачка покрита двохслойною нанокерамікою. Це дороге японське покриття. Перший слой нам додає твердості лаку і глибину блиску, а другий слой додає іменно такої карамельності та супергідрофобний ефект, тобто машинка буде дуже легко чиститись, менше притягувати пилюки. Повністю подивіться, як машинка гарно виглядає. Кожна буковка, всі вікна, повністю все відполіровано і все покрито нанокерамікою. Вихлопні насадочки. Зараз ще покажу вам, як у нас виглядає підкапотний простір. Водійське місце. З водійської сторони все максимально чистенько. Кермо в нас відчищене. Повністю всі перемикачі. Ось так виглядає у нас підкапотка. Підкапотка як на новому автомобілі. І давайте ще раз подивимося, як автомобіль виглядає ззовні. Ззовні машинка максимально виглядає як новенька. Я думаю, що в принципі в салоні автомобілі так круто не виглядають. Щодо кераміка, правильна поліровочка. Повністю всі фари, всі шильдики, всі хромовані елементи, все максимально відновлено та захищено. І тачка такою буде мінімум 2 роки, тому що це професійна кераміка, яку ми після нанесення обов'язково пропікали. Вона стала скляною, набагато твердіше, ніж заводський лак. І можна не переживати про звіромийки і отримати максимальне задоволення, плюс привертати увагу таким ненатуральним блиском. Подивіться, як машинка гарно переливається, як гарно грають ці грані. Особливо здалека машинка взагалі дзеркальна. У нас є дуже багато крутих комплексів для ваших автомобілів. Привозьте до нас ваші тачки, показуйте, ми врахуємо всі побажання та підберемо найоптимальніший комплекс для вашої машини.